Електронна черга у садочок на кілька років. Місць у діючих ДНЗ не вистачає, школи теж переповнені. Батьки змушені водити чи возити дітей у інші мікрорайони міста. Така ситуація в освітній сфері Ужгорода. Є потреба не тільки садочок, а й школу, тому що крім політехнічного ліцею нічого тут немає, який йде з 8 класу навчання. А дуже багато діток. Будь-який садочок, який ви хочете по місту Ужгороду, є електронна черга. А школу би треба, в цьому районі школи немає. І діти ходять у першу школу відсюди, у п'яту, у шосту, де ювілейний магазин. А дітки туди ходять у школу, такі маленькі. Тут його треба водити до 6 класу. Он, таке движення є. Тому що вони не думають за народ, а думають за себе, а не для народу. Обов'язково хай збудують. Тут район такий заселений, діточок багато. Не знаю, чого точно скажу, чого не будували, але треба, обов'язково треба. Люди обурені. За 5 років міська влада не побудувала жодного освітнього закладу. Під вибори представили лише проєкт навчально-виховного комплексу на 250 місць на розі вулиць Загорської і Франка. Мовляв, побудуємо наступної каденції. Хоча земельну ділянку виділили ще у 2016 році. Бюджет розвитку мав більше 1 мільярд гривень. Тобто це кошти, з яких спокійно можна було б збудувати садок. Простий вихід. Одразу ж в наступному році розпочати будівництво дитячого садка. Зустрічався з головою бюджетного комітету. Подаю, готую документи, пропозицію на те, щоб отримати субвенцію з Києва для Ужгорода, для будівництва. Віктор Щедай каже, радився з фахівцями, за 1,5 роки можна збудувати навчально-виховний комплекс. Як це зробили у інших містах за останні 5 років. Кременчук – садок і школа. Тернопіль – за 10 місяців збудували ДНЗ. Хмельницький – 3 об'єкти. Нема перешкод і в Ужгороді розширяти освітню мережу. Достатньо взяти очільнику міста відповідальність.